З десяток активістів, представників самооборони Майдану від Народного дому організованою колоною вирушили до представництва телекомпанії «Воля». Кажуть, ті ретранслюють російські телеканали, що несуть неправдиву інформацію та зомбують місцеве населення. Тому вимагають ці канали взагалі заборонити. Не подавати інформаційні патрони, які стріляють в бік українського народу. Які цією інформацією тут розпалюють ворожнечу, вбивають, баламутять людей, ну і просто несуть відверту брехню і неправду. Ми є законослухняна компанія, яка дотримується згідно чинного законодавства всіх правил і норм, які діють в нашій державі. Перше, ми звернулися одразу разом з нашими дистриб'юторами до цих російських телеканалів з вимогою припинити той потік інформації, який відбувається в режимі новин. Другий момент. Ми відреагували так само на рекомендаційний лист Ради національної безпеки і оборони і Національної ради про вимкнення цих телеканалів. Але ми не можемо їх припинити і остаточно виключити без рішення Національної ради, якому безпосередньо ми підпорядковуємося. Залишивши на пам'ять провайдеру старий телевізор з агітаційними плакатами проти антиукраїнської пропаганди, самооборонівці вирушили до представника Нацради. Цю роботу, яку ви зараз вимагаєте, щоб припинили трансляцію російських каналів, ще не було ніяких, тільки була така усна розмова із працівниками апарату Національної ради, тому що Національна рада, ви знаєте, вона зараз не працює, понаписала заяви на звільнення, нового складу Національної ради немає, провести засідання немає можливості, не можуть зібрати кворум, і це не від мене залежить, повірте. Пікетувальники передали представнику Нацради свої вимоги, до них із адміністрації вийшов навіть її голова. Іде сюжет про те, що громада пікетує, значить, органи влади і так далі. От зараз відбувається така інформаційна війна. Ну, а чому? Тому що телеканали працюють проти нас. Тому що ми даємо цим телеканалам показувати цю інформаційну війну. Проти вимог пікетувальників виступили і представники правого сектору. Ми проти закриття цих російських каналів. Це як мінімум порушення конституційних прав російськомовних громадян. Як мінімум. Більше того, ми розцінюємо це як провокацію. Не на часі був прийнятий мовний закон. Коли у нас окупанти в Криму, приймається мовний закон для розколу України. Це, я так розумію, друга хвиля розколу України. Самооборонівці кажуть, інформаційна війна вже триває і боротися в ній треба методами самого ворога. Є діячі російської культури. Станом на вчорашній вечір їх було 415 людей, які офіційно підписали петицію з підтримкою дій президента Путіна, тобто з підтримкою війни, з підтримкою агресії, з підтримкою окупації. І частина народних депутатів вже подала відповідні звернення, щоб цих людей зробити персоною нон-грата. І вже сьогодні відмовили трансляції російських пісень Рівненський ТРЕК, Рівний ФМ та Березнівська і Костопільська радіостанції. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.